починається тест. Двайс нашому шоу до німці бізнес кафе Тривадому. Авдія завжди не може втриматися, коли в гості до нас приходять технічний король та контентний владика. А чому ти так надмірно дивишся на нас, Авдія? Ні, я внимательно слушаю просто. Он просто, а ви видели, як він потім пересматривает ролики, он вообще вот так прищурится и смотрит вам в глаза. І сьогодні, шановні, ми будемо розмовляти знову про чехли для телефонов. Ні, це барсетки. Это не Fashion Icon, це ти сімки взяв? Тест-девайс. Ви неправильно говорите, барсетка. Барсетка. Добре, що ми сьогодні тестуємо? Вась барсетку. Ми тестуємо здоров'я. Мы будем помогать особенно таким престарелым людям, как Авдей, например, или там Саша, ну я не знаю, как бы так, ну в этой стороне кого-то. А вот это самое имя сегодня будем. В общем, здоровье. Я только говорю, бородка еще не признак старости. В общем, мы будем помогать людям определить их давление. Я не знаю, почему там две цифры, сколько-то на сколько-то. Нижняя и верхняя. Я не хочу выглядеть глупо, поэтому скажу просто давление и как сердце бьется, как это, кардіоритм. Пульс також. Пульс, да, і все остальное. Для чого це потрібно знати? Щоб знати, які тобі навантаження спортивні потрібні. Коли ти умреш, к примеру. Так, чи можна їсти? Чи правильно в тебе циркулює кров в організму? Просто зерно. Кстати, да, от у мене, коли голова болить, якщо не шутити, я все время меряю, вернее, моя мама меряє, я не шарю, як це, що вона делает. І вона мені говорить, от, сынок, випій кофе, а от зараз нельзя. В тебе, значить, понижений тиск, як і в мене, треба пити або корінь женьшеню, або каву. Это в прямом ефірі MTV уже дають медицинські совети народної медицини. У мене є гаджет 1984 року, року мого народження. І зараз ми будемо перевіряти, який тиск у Ані. Ти представляєш, цікаво, рожденню чого більше радувались? Тебе чи цього гаджета? Тобі нужна, мабуть, народженню Ані. Тобі, мабуть, нужна допомога. Там слишком много всяких девайсів в одній коробці. Насправді, все просто. Це тримаєш ти в руках. Подивись. Це вокруг шиї обматуєш. Значить, мама, у мене медична сестра, але мене вона не навчила, як цим користуватись. Тому, давай, я знаю, як це робити. Так, зараз закріпляємо цей. Будем, да? А Аня потім штангу, ну, сможем тягати? Жим лежа. Я батерфляєм плаваю в басейні. Я помню, 90 кілограмів – не проблема. У нас батерфляєм плаває в басейні. Ні, не так, треба, щоб… Та все так вже, слухай, я вже дорослий людина, вже в мене тиск не той. Почекай, ну це не так, це ось має бути… А воно на рівні серця повинно бути, все правильно я тобі зробив. Авдій, дай попробую, ти услышиш щось? Чуваки, тримайте ось тут. А ти уверен, що здесь треба? Так. Ну, можна і ось тут спробувати. Ні, ось тут треба. Я вас не чую, зараз чую тільки… Крутий наушник, чувак. Три, а что это за трубка здесь торчит, реально, просто так? По-моему, ты что-то не подключил. Кстати, он очень похож на доктора, его белый халат, халат еще. Ну что там, зажимаешь или нет? Нифига не зажимаю. Что это? Это так и должно быть? По-моему, ты что-то недоподключал. Так, поехали, проверяем. Значит, у Ані немає тиску взагалі. Все, вона не жива. Ось це мій діагноз. Вибачте, але ось так ми перевіруємо. Я так розумію, що цим ми доказали, що це все старьо, і причому дуже дорого. Скільки це стоїло? По сьогоднішнім деньгам? 30 рублів. Ну, баксов 200, баксов 200. Воно ще пахне якось бридко. Да, ну, пахне... І тепер ця біла красива ми штучка. Ми прийшли, і з нами прийшли технології. Як обычно, ми принесли світ в цю студію. Та-а-а. Здесь взагалі темно, поки ми не зайдемо. Я сниму чехол, чтобы все видели. Вау! Это ерунда, мы принесли коробочку. Ее можно реально использовать под что-то. Сколько вся ерунда коштует, короче, iHealth? Я вам скажу, я вам отвечу на этот вопрос. 150 баксов. Это уже просто. 150 баксов, но что нам нужно? Она может заменить двух человек, которые пытались сделать, померить давление, на все сделает за вас машина. То есть, по собственному мнению, она заменяет двух людей. Мало того, она очень красивая. Если вам нужно. Эту штуку хочется носить и без вообще тонометра, без ничего. Просто одел на руку и ходишь. Как... Вот эту штуку Саша хочется носить. Я прочитала инструкцию, так, чтобы не вышло, как знам. Там ее нет. А цена мне потребна? Нет, спрячь. Авдей, ты умеешь так, натягивать эти штуки. Аня, это треба взять в рот. Нет, нет, это как раз подключается сюда. И туда дуть надо будет. У нас есть iPad и есть такая вот крутая штучка, которая меряет давление с помощью iPad. Можно еще взять iPhone, кстати. То есть она работает как для iPhone. Устанавливается специальное приложение. Давай. Стол двигать. Приложение называется iHealth, оно доступно бесплатно в App Store. Моя рука має бути успокоєна. Аня, ти мовчати, тобі треба. Ти не нервничай, не думай о плохом. Тобто про вас не думати. Так, самое сложное. Я не думаю про них, я думаю про море морозове, я не думаю про них. Та не треба про гарне теж думати, треба просто заспокоїти. Заходимо в програмку iHealth. Я надіюсь,
Так. Вам видно? Вот так. Так, давайте подивимося, що буде тут, далі. Тут саме головне – зелена травичка. Тепер нажимаємо, давай ти сама, ні, тобі не треба напрягатися, нажимаємо старт. 3-4. Є. Все. Качаємо. Все, поїхала жара. Зараз Аня, говори, дует или не дует? 40-38. Да. Кстати, да, оно еще будет кровь из пальца брать зараз, автоматически. И зараз він показує твій пульс, наприклад. Він якийсь нерівний, Аня. Почти жива. Нерівний. Вот это она думает, они говорят обо мне, они говорят обо мне. Дивись, взагалі, скільки тут в тебе емоцій. А ти можеш зараз думати про нас, а потом про мороженое? Ти неврівноважена якась, Аня. Это ее фраги или что это? И так, що ми маємо? 107 на 69. Ну, короче, 173. 110 на 70. Ну, це майже 120 на 80, це нормально. 73 пульс. Все, у нас все вийшло. Тепер на штангу. Є у нас штангу в студію. Так, Аня, давай. Вон штанга. Тепер зробимо декілька, я твій тренер, добрий вечір, сьогодні треба зробити декілька присідань. Поїхали, можна зробити десь, ну, 10, давайте. 2, 3, пульс розогнати. 3, поки Аня присідає. 4, поки Аня присідає, я розкажу, що ця програма еще и может отправить результаты вашему доктору. Все, все. И все, вот, все. Или тренеру. Так сейчас пульс только пониженный будет. Давай, ну, давай, давай, организм не понял, что произошло. Отдышка была? Это ты про нас сейчас думаешь, да? Давай, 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 давай. Подягай. Так, поехали. Ставим опять. Вот нашим докторам как раз такая тема была. Ой, ей мало, смотрите. Они даже не выстачало взагалі, чтобы что-то сделать в студии, какие-то движняк. Наконец-то есть время позаниматься, да? Так, поехали. Я вас уже научил. Ахтунг. Пишут Ахтунг. Ахтунг якийсь. Що такое? Що за дата? Що за фігня? Да. Нажимаем. Ви не розумієте. От стоит оставить только вам на секундочку. Там написано було даун. Вот, старт. Так, старт. Не промажте, нажимай старт. О, поїхали. Зараз ми дивимося, як Аня починає думати про нас трьох, поки вона взагалі нічого не думає, подивіться. О, пішла. Сейчас, Аня, як ощущення? Скажи. Це слово козли. А ну, оце Аня. Поїхала, зараз ти думаєш про мене. Ані, не можна хвилюватися. Так, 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 так. Подивилися, що відбувається. Насправді, ну, якось змінився цей рівень. А хто запомнив предыдущий результат? Тут показано також Ані на серце. Так, ну що можна сказати? 115 на 71. Пульс залишився таким самим, 70. Ти просто тисячковала в залі. Ні, це просто года тренировки, да? Я теж думаю, мені треба справді тягати штанги. Це була рубрика «Тест-девайс». Побачимося вже коли? Вже завтра побачимося, як завжди, вмикайтесь.